стрілянина в американському штаті Колорадо. Інформація офіційної обмаль. Відомо лише, що у місті Торнтон до супермаркету зайшов невідомий і без висування будь-яких вимог або галасу розстріляв відвідувачів. Двоє чоловіків загинули на місці. Жінка померла в автомобілі швидкої. Стрілець утік. Свідки кажуть, із місця пальби той поїхав на власному авто. Правоохоронці ведуть розслідування. Версію, що то був теракт, поки що не розглядають, але й нападника досі не знайшли.